Доброго вечора, шановні наші телеглядачі. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв», в студії Наталі Якобсон. І я поспішаю привітати нашого сьогоднішнього вечірнього гостя. Це Віктор Їнкул, заступник начальника відділу з питань фізичної культури і спорту облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Дякуємо за те, що сьогодні ввечері приділили нам увагу і зможете відповісти на такі актуальні запитання, які останнім часом дуже турбували інтернет-ЗМІ, які багато про це писали. Отже, тема – це організація проведення щорічного оцінювання фізичної підготовленості населення. Хотілося, щоб ви коротко розповіли про постанову Кабміну. 9 грудня 2015 року постановою Кабінету міністрів України було затверджено порядок проведення щорічного оцінювання фізичної підготовленості населення. І починаючи з 2017 року, органи місцевого самоврядування та органи виконавчої влади на місцях готуються проводити цей захід. В 2016 році, в грудні, 15 грудня, було видано наказ Міністерства молоді та спорту, який був погоджений з Міністерством оборони, Міністерством освіти і науки, а також Міністерством внутрішніх справ, яким були затверджені самі тести та нормативи фізичної підготовленості і інструкція з проведення організації цих тестувань. Обов'язковим для складання тестів є категорія учнів, є студенти навчальних закладів, незалежно від форм власності, а також особовий склад Збройних сил України, Збройних сил, які функціонують відповідно до законодавчих актів, а також Міністерства внутрішніх справ та інших збройних формувань. Ну, наскільки мені відомо, то військово зобов'язані люди і правоохоронці, вони завжди здають якісь нормативи. А щодо школярів, це щось більше, аніж проба РУФІЯ? Є програма з фізичного виховання та спорту, де учні шкіл складають на оцінку там, щороку там, нормативи, да, різні нормативи, да, з різних видів фізичної підготовленості, або то швидкість, або то гнучкість і таке інше. Це ці тести вони узагальнюють фізичну підготовленість і підібрані самі тести, які відповідають вимогам і навчальних програм. Якщо, наприклад, шкільна молодь до призовного віку, то вони будуть складатися тестування відповідно до навчальних програм з допризовної підготовки. У кожних там збройних формуваннях Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони є свої тести фізичної підготовленості, є свої також нормативи, і вони також тести ці узгоджені з нормативами цих формувань. Скажіть, будь ласка, хто зобов'язаний, це вже зрозуміло, але якщо люди мають протипоказання, ті ж школярі, наприклад, або студенти, куди звертатися їм, що робити? Перед тестуванням всі, хто повинні складати обов'язкове тестування, ми вже назвали, вони повинні обов'язково пройти медичне обстеження. Також тестування можуть проходити всі громадяни України, які добровільно хочуть складати тестування на добровільних засадах, які займаються або десь систематично фізичною культурою спорту, або самостійно. Вони можуть подати заявку до комісії, які готують проведення цих тестів на місцях, надати свої дані і складати в зазначений термін, час тести. Але обов'язково всі особи повинні бути допущені лікарем до складання тестування. Тобто пройти відповідну медкомісію, ніж здавати ці тестування. Зрозуміло. А що саме за тести вони складатимуть? З чого ця програма складається? Так, я можу назвати тести, які безпосередньо будуть складатись. Це біг на середні та довгі дистанції. Це у нас згинання, розгинання рук упорі лежачі. Це підтягування на перекладині. Підтягування у висі лежачі.
Піднімання тулуба в сід за одну хвилину, стрибок у довжину з місця, ривок гирі. Ну, от, наприклад, якщо школяр середньої школи, скільки, ну, взагалі разів на рік вони мають здавати ці тестування? Це, один раз на рік? Це тестування здається один раз на рік і заплановано на травень місяць. Але якщо людина не зможе здати саме в травні, разом з всіма, визначений термін до жовтня місяця вони можуть узгодити, комісії надають ще дати призначення додаткових тестувань, і всі, хто не змогли скласти в термін в травні, вони можуть складати пізніше тестування. Також комісії до складу комісії на місцях, які призначаються органами виконавчої влади місцевого самоврядування, входять не лише фахівці галузі фізичної культури, а і представники громадських формувань, представники воїнів, ну, складу Збройних сил України, учасники антитерористичної операції, будь-які інші активісти. Ці комісії формуються на місцях в кожній громаді, так, тобто не так. треба ні школярам, ні військовозобов'язаним, які проживають в сільській місцевості, приїздити в область і здавати ці набори. Ні, це окремо на кожній території громади формується склад комісії, комісія призначає дату та час проведення тестування, потім після складання, перед складанням за 2 тижні знайомлять всіх учасників тестування з тестами, з правилами безпеки під час складання тестування і призначається дата та час складання тестів. А де фіксуються потім результати цього тестування і куди передаються далі? Комісія узагальнює результати складання тестування. Також слід зауважити, що тестування проводиться у виді змагань. Це дуже, ну, відбувається спортивне свято. Яскраво проводиться, потім узагальнюються матеріали і надаються безпосередньо, якщо це в громадах проводяться, вони надаються до відділів з питань фізичної культури. Відділ з питань фізичної культури надає до відділу облдержадміністрації, і до 1 грудня ми узагальнюємо всю інформацію і надаємо до Міністерства молоді та спорту України. За відомствами Збройні сили України, на Міністерство оборони кожна частина надає, Міністерство внутрішніх справ також до свого міністерства, і Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ також інформацію дають до Міністерства молоді та спорту. Міністерство молоді та спорту узагальнює в цілому інформацію по Україні і до 1 грудня надає інформацію уже до Кабінету міністрів України повністю по проведенню тестування. Отже, цього року подібні тестування відбуваються вперше, правильно? Тестування відбувалося. В 1996 році вже була постанова, відповідно до якої було проведення організацію тестування фізичної підготовленості населення, але пізніше вона була скасована. І ось з метою популяризації фізичної культури населення, навичків, підготовки, відповідної підготовки, допризовної підготовки, вихованням почуття патріотизму, підготовки до служби в лавах Збройних сил України, було прийнято рішення про відновлення тестування, проведення тестування фізичної підготовленості населення. Ну, тобто, ми будемо з року в рік проводити ці тестування, і потім буде вже загальна якась картина. І цю картину будуть сповіщати. А якщо ось, наприклад, цього року людина гарно здала тестування, а через рік-два у неї погіршився результат, на неї якось буде звертати уваги, направлятимуть її, чи це просто інформація? Це інформація. Ця інформація буде використовуватися для того, які умови надаються населенню для забезпечення рухового режиму. Які умови нам надаються для того, щоб сьогодні людина, кожна людина могла мати вільний доступ до занять фізичної культури масовим спортом, або це вже спорт професійний,
дітям, звичайно, дитячо-юнацький спорт або спорт вищої спортивної майстерності. Тобто будуть надаватись рекомендації комісіями щодо покращення умов. Забезпечення фізичної підготовленості. Ну, це все стосується людей, які військовослужбовці, правоохоронці, школярі, студенти – це ті, хто будуть обов'язково. Якщо людина, яка не має відношення до жодної з цих спеціальностей, або вона вже не школяр, не студент, але хоче складати такі тести, що їй треба робити? Куди звертатись? Я думаю, що зараз на інтернет-ресурсі буде... Всі громади зараз готуються до складання тестування і будуть об'яви в кожному районі, в кожному місті будуть надані об'яви, коли і де буде проходити тестування. І людина, будь-який громадянин України або навіть не громадянин України, який знаходиться на території України на законних підставах, має право скласти тестування, пройти і отримати свої показники, подивитися свою фізичну підготовленість, пройти це тестування. Він повинен надати заявку. Заявки будуть як надаватись і в комісії, тобто бланки заявок, надати своє посвідчення або паспорт, або посвідчення. І, звичайно, довідку про медичний огляд. І таким чином людина буде допущена до складання тестування. За 2 тижні має здобути цю довідку, так? До початку всіх цих змагань. Все вірно, зрозуміло. Ну і як наслідок, мабуть, проходження цих тестувань і їх результатів в майбутньому, хотілося б поговорити про такі теми. Ну, що зараз найактуальніше і може стати на заваді ось проведенню цих тестів? Якісь проблемні питання, можливо... Можливо, потрібна допомога громади або, як завжди, активістів? Я думаю, що на цей час нічого не зможе нам завадити провести тестування, тому що це не нове для нас питання. З року в рік і учнівська молодь, і студенти, вони вже проходили це тестування. Ці тестування також проходили на підприємствах, ці тестування проходили і в Збройних силах, і в військових формуваннях. І люди готові проводити ці заходи, вже є напрацювання. Окремо, я вважаю, що з року в рік буде напрацьовувати цей захід, він буде проходити лише краще. І я думаю, що коли вони проводились, от було проведення, то дуже добре до цих змагань відносились, з порозумінням готувались. Розумієте, кожний заклад, коли приїздить на якісь на районі змагання з державного тестування, це було, всі намагались показати як найкращий результат. Звичайно, на протязі року всі готувались. А чи буде це в майбутньому якийсь своєрідний рейтинг по Україні, яка область найкраще готується взагалі? Звичайно, України? Це буде рейтинг з державного тестування. Міністерство буде узагальнювати інформацію і надавати інформацію для реагування, для рекомендацій своїм громадам. Звичайно, це вплив місцевої влади. Надання можливості людям для занять фізичної культури і спорту. Ну і хотілося б поговорити трошки на іншу тему. Проблемні питання в області, все ж таки, що стосуються фізкультури і спорту. Що зараз таке саме найбільш точкове? Те, що турбує найбільше управління облдержадміністрації з фізичної культури і спорту? Я вважаю, що на сьогоднішній день одним із таких найболючіших питань розвитку нашої галузі – це є спортивна індустрія, спортивна інфраструктура, якої дуже недостатньо. Не лише в нашій області, а в цілому по Україні нам не вистачає сучасних спортивних майданчиків, сучасних і, звичайно, доступних майданчиків, спортивних споруд, які б на сьогодні могли задовольнити кожного громадянина для занять. Я не кажу про професійний спорт, а саме про масовий спорт. Тому що сьогодні це здоров'я людей, це здоров'я нації, кожного з нас. І якщо б ці майданчики, якщо б ці зали були більш доступні, якщо б були
сучасними і в них були найкращі умови, люди б задоволенням йшли в свій вільний час, займалися фізичним вихованням, займалися фізичною культурою, спортом, приваблювало б це б і діточок, і дорослих різного віку. Тому це є одним з найболючіших питань. Чому воно найболючіше, якщо зараз настільки важливо здоров'я нації, фізична його підготовка і культура фізична? Це недофінансування або, може, байдужість на місцях влади? Ні, це не байдужість влади, це недостатність фінансово-економічного, недостатність фінансового ресурсу. Це складна фінансово-економічна ситуація в країні. Якщо був би фінансовий ресурс, звичайно, була б можливість для будівництва споруд. Адже нещодавно ми знаємо всі, що в нас був відкритий сучасний спортивний комплекс з фехтування, який, в якому зараз займаються дітки, який на сьогоднішній день кращий в Україні, і це, звичайно, велике досягнення. На цей час виділяються кошти з обласного бюджету на ремонт і модернізацію споруд, які існують, це обласні комунальні заклади. Зараз планується виділення додаткового фінансового ресурсу на добудівництво та відкриття нового стадіону, який чекають багато мешканців, і не лише футболістів, а багато мешканців нашого міста. От. Тобто, не можна сказати сьогодні, що влада цього не хоче. Щодо стадіону, який поруч з фехтувальною залою знаходиться новою відкритою, чи встигне область презентувати його громаді 28 червня, як і вимагає того Олексій Савченко? Які зараз справи зі стадіоном? Стадіон, що я можу сказати? Стадіон готовий майже 99%, але там потрібно провести, можливо, якісь косметичні ремонтні роботи і виділити фінансування на закриття боргів, частково мілкий якийсь ремонт робити. І я вважаю, якщо губернатор сказав, що буде відкрито, мабуть, так і буде. Да. Будемо чекати цього. Будемо чекати, але там, звичайно, була проблема щодо передачі цього стадіону до міської громади. Так, він знаходиться у власності. Да, міська громада звернулася до Міністерства освіти і науки з тим, щоб цей об'єкт передати до місцевої влади. Вважаю, що це питання теж буде вирішено завдяки підтримки народних депутатів і, звичайно, за участю нашого голови облдержадміністрації. Дивіться, вже дуже скоро просто настане літо, хоч за погодою цього і не скажеш, але тим не менш ми всі чекаємо на тепло, і, як завжди, це величезний привід не сидіти в приміщеннях, а вийти десь на майданчики відкриті, які доступні, яких в місті більш ніж достатньо, останнім часом з'явилося. І, можливо, ви можете проанонсувати найближчим часом якісь події спортивного спрямування, які будуть відбуватися, які важливі для жителів міста. Я не хочу анонсувати знакові будь-які події, але бо я, якщо когось не назву, можуть образитись. Але я хочу сказати, що на цей час в нашому місті, в нашій області розвивається дуже багато видів спорту. У нас лише громадських організацій, які осередками всеукраїнських, налічується більше 100. То це з різних видів спорту. І кожна організація дуже гарно відноситься до популяризації та розвитку свого любимого виду спорту. Звичайно, розміщують інформацію про організацію проведення не лише місцевих заходів, а й всеукраїнських і міжнародних заходів. Ці заходи ми плануємо або разом, або вони окремо планують, вносимо до єдиного календаря спортивно-масових заходів. І не лише з олімпійських видів спорту, це і не олімпійські види спорту, і види спорту, які зараз починають розвиватись в Україні. Тому можна сказати, що
спорт, ну, стає модним в нашому суспільстві. Угу. Сьогодні я, от, спілкуючись з батьками, бачу, як батьки прагнуть дітей прививати до занять фізичною культурою і спортом. І готові вкладати в розвиток спортивної інфраструктури, спортивної індустрії і надавати допомогу і тренерам, і своїм дітям набувати гарних навичок, гарного фізичного розвитку. Я думаю, що дуже нашу молодь мотивують і спортсмени, які здобувають нагороди на чемпіонатах з різних видів спорту Європи, світу, всеукраїнських. Ми постійно, гортаючи стрічку новин, бачимо ці імена цих людей, які стають популярними і улюбленими у нас в місті. І хотілося, щоб все-таки і ваше управління, і обласна влада доклали до цього більше зусиль. І хотілося, щоб ви нам це пообіцяли. Ми, звичайно, ви розумієте, це наша робота, і ми, як державні службовці, повинні виконувати свої функціональні обов'язки на належному рівні, не лише обіцяючи, а просто виконувати свою роботу. Звичайно, ми прагнемо робити як найкраще. Дещо виходить, дещо не виходить, є різні об'єктивні та суб'єктивні причини, але ми завжди будемо намагатися робити як наймога більше для того, щоб сьогодні наша галузь розвивалась, для того, щоб люди могли отримувати якісні фізкультурно-спортивні послуги, щоб люди з насолодою займалися фізичною культурою і спортом. Ну, якщо не анонсувати якісь події, то хоча б про плани управління щодо подальшої діяльності найближчим часом кілька слів. Що можна сказати про плани управління? Значить, коротко так не скажеш, що, да, тобто дуже багато є проблемних питань, яким займається управління. Звичайно, це і проведення заходів. Я чому не хочу казати і анонсувати заходи, тому що їх щомісяця проводиться дуже багато. І назвати, вибрати, ми можемо дати анонс календаря, але він у нас є і на спортивному порталі. А сьогодні найбільш намагаємось звернути більшу увагу саме на не такі найболючіші питання, де потрібно саме звернути увагу обласної влади, де неможливо це вирішити питання на місцях, надати допомогу. Надаємо допомогу громадським організаціям в організації та проведенні заходів, надаємо допомогу в ремонті та обладнанні спортивних споруд, виділення фінансового ресурсу, забезпечення підготовки спортсменів до всеукраїнських та міжнародних змагань. Це дуже важливо. Тобто, ну, дуже багато, багато сьогодні є справ, які потрібно вирішувати, і намагаємось це все зробити, намагаємось успіти це все зробити. Ну, залишається тоді побажати вам успіхів у вашій нелегкій справі, і я думаю, що більшість миколаївців з радістю сприймуть гарні новини, і що стосується фізичної культури, підготовки миколаївців. Вам ще раз хочу подякувати за те, що сьогодні ввечері ви були із нами і приділили останні, ну, майже півгодинки уваги. Дякую за інформацію, дякую за те, що були з нами. І нашим телеглядачам так само хочу подякувати і побажати приємного продовження цього вечора в нашій компанії. Не перемикайтеся, залишайтеся. Гарного вечора!